Кременчуцькі новини на телеканалі «Лтава». Моді вітання. Сьогодні мова йтиме про порядок призначення та надання субсидій, як у місті відновлюють асфальтове покриття та як розважають дітей, чиї батьки загинули чи були поранені під час бойових дій у зоні АТО. Дивіться далі із випуску новин. Відсьогодні у Кременчуці розпочато повномасштабний ремонт міських доріг. Працівники ШРБУ в першу чергу взялися за відновлення асфальтобетонного покриття на перехресті вулиць Першотравнева і Пролетарська. Подробиці у матеріалі нашого кореспондента Тетяни Андрієвої. Всю зиму працівники ШРБУ в силу обмеженого фінансування намагалися врятувати кременчуцькі дороги від руйнування. І чекали весни, коли потепліє і устаткується погода, яка дозволить нормально ремонтувати дороги. Сьогодні вже з самого ранку рух міського та громадського транспорту в районі центрального ринку було обмежено через підготовчі роботи, які виконували працівники ШРБУ. Спецтехніка підприємства працювала прямо посеред перехрестя. Через складнощі проїзду утворилися затори на усі боки. Особливо складно було проїхати водіям тролейбусів. Комунальний транспорт просто став. Графік руху було безнадійно порушено. Але водії терпляче чекали, коли звільниться проїзд. В жахливому стані. Погані дороги. Оце дня три назад, чотири посипали землею щось, а після дощу воно все розмило і так само стало, навіть хуже може. Дороги після весни всі в ямах, і особливо Первомайська. Дороги потрібно робити, тому що по таким дорогам невозможно їздити. Машини сипляться, запчасти дуже дорого стоять. Це і хазяйвам убиток, і нам неприємно їздити по такій. А не знаю, з дозволення сказати, вулиця. А ти що вам доводиться тепер стояти в пробках? Ну так, а що зробиш? Треба ж якось виходити з ситуації. Це ж таке діло. За словами головного інженера ШРБУ Олексія Загрулька, після зими вулиця Першотравнева невідкладно потребувала ремонту. Значний потік автотранспорту та соляно-піщана суміш дуже зруйнували асфальт. Зараз проводиться ремонт, підготовка, тобто розбирання асфальтобетонного покриття за допомогою машини холодного фрезерування «Вірлін». Після чого буде на цьому ж місці підготовлено, тобто виставлені люки, підготовка і укладання нового шару асфальтобетону також цієї великої площі. Так як на даній ділянці вже ямковий ремонт, тобто до 5 квадратних метрів, вже неможливо примінити, це не буде наскільки ефективно. Для регулювання руху автотранспорту сьогодні залучили працівників Державтоінспекції. Якби цього не зробили, зазначають працівники ШРБУ, працювати було б дуже складно. Постарайтесь обмежувати проїзд вулицею Пролетарська, Первомайська по можливості. А зараз взагалі дуже складно вам? Да, складно, тому що рух інтенсивний тут дуже такий, в центрі міста. Комунальники навіть не беруться спрогнозувати, скільки триватимуть ремонтні роботи на цьому перехресті. Одним із важливих факторів у роботі дорожників є погодні умови. Сьогодні сухо і температурний режим дозволяє працювати, а що буде завтра, точно невідомо. Але процес вже пішов, тож будемо терпляче чекати, коли завдяки ШРБУ стан міських доріг поліпшиться. Ну а куди нам діватися? Ми всю життя терпимо. Ну як, ремонт потрібен? Звісно, потрібен. Будемо терпіти. Кременчужани готуються до суботника, що відбудеться 25 квітня. Взяти участь у масштабному прибиранні і гуртом вийти у свої двори, аби зробити їх чистими і охайними, готові ініціативні мешканці міста. В цьому сьогодні пересвідчились наші кореспонденти, які зафільмували виїзне засідання штабу суботника, що відбулося на Раківці. Мешканці вулиці Шкільної брали участь в осінньому суботнику, ініційованому Юрієм Шаповаловим. Підтримають ініціативу народного депутата і цьогоріч, 25 квітня. Говорять, на суботнику сусіди згуртувалися і спільно навели лад у своєму дворі. Вы знаете, когда первая беседа вот пошла, я ходила по дому, беседовала с жильцами, сразу как-то было вот такое недоверие, как-то, как это так, субботник, да не знаем, да, то ли выйдем, то ли много причин находили, выйдем, не выйдем. А потом, когда день этот наступил, я сама, вот настолько мне было это приятно, настолько, когда увидела, каждый подъезд активно выходили, я ожидала человек 10, вышло 25. Юрию Анатольевичу особая благодарность, что стимул, вы понимаете, когда вот дают, нате, пожалуйста, вы работаете. Принимайте участие. Люди это приняли очень даже вот
з такими емоціями положительно. Восени фарбували і прибирали сміття, навесні планують озеленювати двір. Люди настроєні на суботник і готові прийняти участь. Красить у нас, як будто би вже все так покрашено. Ну, красиво, наведемо порядок, чистоту, да. Там где-то что-то посадимо, цветочки, клумбочки. Кустарники, я думаю, що нам озеленіння зробимо. В ході виїзного засідання активісти штабу вивчили потреби учасників суботника. Наприклад, мешканцям цих дворів потрібні саджанці. Вони планують розбити нові клумби. І традиційно найактивніші учасники суботника отримають призи. Ті двори, які максимально якісно вийдуть на суботник, максимально людей приймуть участь і зроблять в своєму домі найкрасивіший. Самый хороший субботник, они, естественно, будут поощрены определенными призами. Это будет и освещение, ну и плюс, соответственно, будут площадки. То есть небольшие, как бы, ну, может быть, как раз в вашем случае и была бы очень актуально. Место вот для площадки. Ну, так, поэтому я думаю, давайте все вместе сделаем, чтобы у нас был самый лучший субботник. Минулого року мешканці Раківки, які згуртувалися і спільно навели лад в своїх дворах, отримали заохочення у вигляді ось цього дитячого майданчика. Організатори запевняють, далі буде. Ми зустрічалися з великим кількістю ініціативних груп, які готові проводити суботник в своєму дворі. І практично у всіх одні і ті ж проблеми. Проблема цих зелених насаджень і облагораження території. Тому ми будемо старатися допомогти прийняти участь і провести на должному рівні підготовку к весеннему суботнику всім желаючим, хто хоче в цьому, так сказати, прийняти в цьому участь. З 1 квітня в Україні суттєво підвищилися тарифи на житлово-комунальні послуги. У зв'язку із цим, з 1 травня 2015 року постановою Кабміну України від 28.02.2015 року вносяться зміни до положення про порядок призначення та надання населенню субсидій. Про новий порядок нарахування соціальної допомоги нашим кореспондентам розповіла начальник управління праці та соціального захисту населення Автозаводського району Лідія Глоба. По-перше, і головне, призначення субсидій відбуватиметься на підставі лише двох документів – заяви та декларації про доходи. Заяви і декларації будуть надані всім домогосподарствам, організаціями житлово-комунальних послуг разом з інструкцією до заповнення заяви і декларації. Це буде зроблено до 15 квітня та до 1 листопада. Раніше субсидія надавалася на 6 місяців, тепер це рік. Встановлюється автоматичний принцип надання на новий період. Тому, хто вже звертався в управління за субсидією, автоматично вона і нараховуватиметься. Право на призначення субсидії мають громадяни, які здійснюють оренду або найм житла. Людина має право мати дві і більше квартири, два і більше автомобіля, два і більше будинки, і все таке субсидія все рівно буде людині призначатися. Скасовується також обмеження щодо наявності у складі домогосподарства осіб працездатного віку, які не працюють. Не навчаються, не перебувають на обліку в центрі зайнятості. Слушна інформація для пенсіонерів, які мають понаднормову площу. Звертайтеся із заявою до комісії у райрадах. Комісія повинна скласти акт обстеження матеріально-побутових умов. В Автозаводському районі на сьогоднішній день утримувачів субсидій 8400. Ця цифра збільшується в 3-4 рази. Яким чином розраховується субсидія? Береться середньомісячний дохід за рік на одну особу, ділиться на прожитковий мінімум, який на сьогоднішній день 1176, ділиться на 2, умножається на 15 і отримуємо обов'язковий відсоток платежу. Потім середньомісячний дохід на сім'ю множиться на цей відсоток і отримуємо обсяг обов'язкового платежу, яку людина повинна платити. Субсидія надається на соціальну норму. Якщо родина протягом року здійснила покупку на 50 тисяч гривень, будь-хто з її членів, які зареєстровані у приміщенні, не мають права на отримання субсидії. Раніше це обмеження обчислювалося сумою у 10 тисяч гривень.
Потім правдивість задекларованих доходів будуть обов'язково перевірятися соціальними працівниками управління соціального захисту. І якщо людина дала недостовірні дані, а свідомо надала недостовірні дані або неповні дані, і при перевірці це буде виявлено, то субсидія буде припинена і надміру виплачена субсидія людиною повинна буде повернутися в подвійному розмірі. Прийом документів на призначення субсидій буде розпочато з 1 травня. Будь-яку додаткову інформацію ви можете отримати за телефонами 77 29 95 або 77 32 28. Погляд надії. Новий проект кременчуцького художника Сергія Брильова присвячений українській льотчиці Надії Савченко. Митець планує створити арт-інсталяцію із алюмінієвих банок поблизу графіті з зображенням Тараса Шевченка. Аналогів такому проекту в Україні немає. Яких розмірів сягатиме інсталяція та який вона матиме вигляд, знає Марина Корнічук. Сергій Брильов другий місяць відтворює «Погляд надії». Саме так і називається новий проект художника. Гостромисл розповідає, своїм мистецтвом прагне підтримати українську льотчицю, яка наразі перебуває у полоні. Я бачу те, що вона голодає, і дуже їй там нелегко, і, скажімо, разом це все більше і більше усугубляється. І, звісно, хочеться як-то, ну, таким образом її, можливо, підтримати, тобто ще укріпити як-то в цьому плані її дух. Художник розробляє композицію, яка відображає погляд Надії Савченко. Очі митець створює із алюмінієвих банок, які потім пофарбує у чорно-білі кольори. Саме через нестандартний матеріал проєкт має вийти цікавим, ефектним та ексклюзивним, пояснює Сергій. Це дуже цікавий матеріал, і ізучаю навіть немало інформації в інтернет, то сталкивався з такими речами, які, думаю, що ніколи, ну, не подумав би, що можна робити з алюмінієвих банок. Щоб здійснити проєкт, художнику потрібно близько 12 тисяч алюмінієвих банок плюс фарба і клей. Втілювати ідею у життя Брильову допомагають небайдужі кременчужани, приносять необхідний матеріал. Наразі Сергій назбирав 1000 банок, із яких вирізає потрібні форми. За його словами, залишки від алюмінієвих банок він здасть на металобрухт, а виручені кошти перерахує захисникам в АТО. Вирізається немножко ця штука і приблизительно таким от образом крутиться. От, скажем так, ну, пока это, опять же, черновой вариант подобной машинки, вот, да, но, тем не менее, вот, подобные вещи потом можно немного, да, ну, как бы дорезать, то есть, пока еще это какие-то первоначальные варианты, но, тем не менее, что-то вот в этом духе. Пятачки, вот, из них, в принципе, и будет создаваться работа. Готову арт-інсталяцію митець планує перенести на стіну поблизу графіті із зображенням Тараса Шевченка, що знаходиться у районі електростанції. Розміри майбутньої композиції чималі – 17 на 3 метри. За словами художника, чим швидше у нього з'явиться необхідна кількість банок, тим швидше городяни побачать погляд надії. Сергій, наша редакція також вирішила підтримати ваш проєкт, і ми привезли вам банки. Отлично. Правда, їх тільки 4, тому що ми підтримуємо здоровий образ життя. Все одно це отлично, тому що дійсно це все одно це вклад весомий в пользу общего діла, і мені дуже приємно, що ви зі своєї сторони також внесли цей вклад. Повірте, ці кілька банок потім війдуть в історію. Сергій наголошує, якщо у когось є бажання підтримати проєкт і можливість передати алюмінієві банки, прохання звертатися за телефоном 093-180-5557. Більше 20 дітей із 15 родин загиблих та поранених воїнів АТО стали учасниками цікавого і веселого заходу, який відбувся у сімейно-розважальному комплексі «Мадагаскар». Організаторами виступили Департамент праці та соціального захисту населення спільно із громадською організацією «Майдан». Фінансову ж підтримку забезпечили депутати Кременчуцької міської ради Олександр Березянський та Олег Сазонов. Весело-розважальна програма, фейерверк мильних бульбашок, фотографії з велетенським ведмедем, дитячі атракціони, лабіринти і солодкі подарунки. Таке свято влаштували для дітей-воїнів АТО в сімейно-розважальному комплексі «Мадагаскар» минулої суботи. Ми просто подумали, що діти загиблих в АТО якось були ще, ну, не задіяні в тому, щоб їм допомогти і привнести радість в їх життя. І подумали, що діти тих, які поранені, теж їм треба допомогти. І от разом з департаментом праці з Мариною ми постійно з нею співпрацюємо, ще, я кажу, вже рік назад, і ще з кримських переселенців. Ми організували, ми це
організація наша громадська, також Марина, ну і велика вдячність Березянському, який може дозволити собі оплатити це дійство. В Мадагаскарі завжди намагалися подарувати малече свято. Раніше розважальні програми проводили для глухонімих дітей, вихованців Центру ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів, організовували благодійні акції до Дня Святого Миколая. А ось для дітей, воїнів АТО, свято провели вперше. Проте надалі воно обов'язково стане традиційним, зазначив депутат міської ради Олександр Березянський. Я хочу, щоб це мероприятие, не хочу, так оно і буде, стане традиційним. Постоянно ГО Майдан дуже хорошо відреагував на це предложення. Діток 20 чоловік, виходить. І це буде традиційно, будемо допомагати. Тож свято в Мадагаскарі вийшло яскравим, веселим і радісним. Сподіватимемося, воно надовго запам'ятається малече. Настроєння супер, дуже все хорошо. Все нравится, все замечательно. Звісно, нравится. Діти раді, і ми раді. Ми довольні, що так. Посмотрите на їх лица. Ще прийдете? Обов'язково. Пригласять, ми прийдемо. А у продовження випуску до вашої уваги – огляд інтернет-сайтів Кременчука. Кременчук Тудей повідомляє, 2115 кременчуцьких школярів оздоровлюватимуться цього року у дитячих таборах. В Кременчуці масово розбувають автомобілі. Цієї ночі із ВАЗу-2112 було вкрадено 4 колеса. Шпальтами ж телеграфу йдеться про те, що фото загиблих кременчужан відтепер розміщуватимуть на білбордах, а кременчуцька команда КВН, як би дівушки, потрапила до Рівненської ліги сміху «Захід». Вчора у Кременчуці відбувся звітний концерт вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Піснями і танцями молодь вражала глядачів прямо зі сцени міського палацу культури. Як саме, пропоную переглянути в нашому наступному сюжеті. Цієї неділі здавалося, що й самі стіни міського палацу культури були просякнуті творчістю. Вже у холі палацу гостей зустрічала виставка найкращих юнацьких та викладацьких саморобних робіт. Милувалися експозицією під супровід дитячого духового оркестру. На великій сцені продемонстрували результат спільної копіткої цілорічної праці колективу БДЮТу та батьків його вихованців. Вражали запальними танцями, торкалися найчуттєвіших струн людської душі українською піснею. Цей рік був для нас дуже насиченим. Наші вихованці, як і завжди, були активними учасниками багатьох виставок, конкурсів, концертів, фестивалів і, звичайно ж, були переможцями, навіть володарями гран-прі. Всі наші вихованці, яких у нас 1032, всі вони безмежно талановиті. У рамках концерту під назвою «Діти України» відзначили найкращих гуртківців 2015 року грамотами та подарунками, подякували активним та турботливим батькам. Україна – це перш за все люди, це перш за все народ. Багатомовний, багатонаціональний, але прекрасний, працьовитий, добрий і безмежно талановитий. Хокейний клуб «Кременчук», попри шалену підтримку вболівальників та оптимістичні прогнози фахівців, не зміг вперше у своїй історії здобути титул чемпіона України. У вирішальному протистоянні фінальної серії підопічні Дмитра Підгурського на власному майданчику поступилися столичному «Артеку» 4-3. Причому останню шайбу кременчужани пропустили на 18-й хвилині овертайму. Хокейний клуб «Атек» на останніх хвилинах овертайму буквально вирвав перемогу у ХК «Кременчук» та вдруге в своїй історії завоював титул чемпіона України з хокею. Золоту шайбу чемпіонату закинув білоруський легіонер киян Євген Кривомаз. При цьому головний суддя гри змушений був переглядати відеоповтор моменту. Уболівальники та хокеїсти затамували подих. А потім розчарування кременчужан потонуло у радості киян. Я думаю, за счет того, что мы постарше, у нас много опытных игроков, которые поиграли на разных уровнях в свое время. Это все-таки сказывается, потому что мы как-то, вы же сами видели, по ходу матчей лавировали немного, где-то подгибались под
ситуацию, которая проходит. А ребята молодые, они играют по одной тактике, и нам как-то в этом плане было, мне кажется, легче. Всі три періоди вирішального протистояння закінчувалися нічиєю 1-1. Тож можна уявити, як билися на льоду суперники. Щоправда, до серйозних сутичок не дійшло, але нерви були на межі. Наші земляки мали можливість виграти цей фінал, і найкращий шанс вони втратили наприкінці основного часу матчу. За 2 хвилини до фінальної сирени кременчужани залишилися на майданчику у більшості, грали в 5 проти трійки киян, але реалізувати чисельну перевагу не зуміли. В таких іграх потрібно вже там, ну, кожен момент забивати. Тобто тут, я думаю, грають всі так максимально скрито, тобто максимально акуратно для своїх ворот. Тобто, якщо є момент, то його потрібно реалізовувати, вижимати з його максимум. Я думаю, це повинна бути реалізація на високому рівні. Та як би там не було, срібні медалі чемпіонату України – прекрасний результат для дебютанту змагань, тим паче для молодої команди. Як та і друга команда мали всі основання на успіх стати чемпіонами, сьогодні повезло команді «Атек». Я думаю, що серебро чемпіонату України для команди «Кременчук» це весома заявка на дальніші перспективи. Відразу після закінчення вирішального матчу фінальної серії відбулася церемонія нагородження чемпіона та срібного призера чемпіонату. Звичайно, нам всім дуже кортіло, щоб цей 40-кілограмовий красень кубок тримали наші хокеїсти. Та сподіватимемося, все попереду. І на завершення випуску інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Отож, завтра на території Кременчука погода буде хмарною. Протягом доби дощитиме, місцями йтиме сильний дощ. Температура повітря вночі становитиме 0,5 градусів тепла. Вдень сягне 9 із позначкою плюс. На цьому прощаємося, зустрінемося вже завтра 21:10 на телеканалі «Лтава». І пам'ятайте, що ми працюємо для вас.